Студия Домской ТВ, мы начинаем работу в прямом эфире, как всегда, с понедельника по пятницу с 15 до 21.00 в режиме реального времени. Обсуждаем все самое важное и интересное в студии Никита Тарола и Елена Еремеева. Прямо сейчас поговорим о том, как украинцы и канадцы, а в данном случае сейчас канадцы помогают нашему военному госпиталю, помогают ребятам со сложными травмами, каким образом они оказывают им помощь. И что самое интересное, эту помощь они оказывают бесплатно. Давайте говорить об этом прямо сейчас. Оксана Кузышин, глава Лиги Украина-Канады, приветствуем вас. И привет. Леся Сапольска, член Лиги Украина-Канады, здравствуйте. Ну, вам зручніше говорити українською, тому і ми будемо звертатись до вас українською. Розкажіть, будь ласка, коли ви вперше приїхали до Одеси, коли вперше ви почали допомагати українським бійцям в Одесі? Ми приїхали тут в суботу з Києва. Перше було в Києві. Приїхали сюди в суботу. Команда тут вже була скорше. Вони рихтували, приготовлялися, розташовували всі equipment, інструменти, обладнання у госпіталі. І ми вчора, в понеділок, то вже починалися операції. Вчора. Перша операція була? Вчора розпочали операції, і вони закінчили 7 операцій. Там у 3 кімнатах операційних працюють лікарі, і вони співпрацюють з тутейшими лікарами, щоб був обмін досвідом між ними. Скажіть, тобто за один день 7 операцій, правильно? Так. Такі операції складні, що один то тривав понад 6 годин, а другий такий, що легше їм їх зробити, то за 2 години чи 3 години. Тому... Тоді хочеться спитати, а кількість членів команди? Скільки? Їх є 27. То є медична команда, їх є 27. Ми є при Лізі Україно-Канади, ми не є частина тої місії, ми їх підтримуємо, ми фінансово їх супортуємо, підтримуємо. І ми тут прийшли, щоб їм допомогти, які потреби позамедичних, то ми тут є їм до допомоги. У нас є інформаційний сюжет, пропоную його подивитися і більш детально ми продовжимо розмову. Добре? Дивимось. Канадские врачи-волонтеры будут бесплатно лечить в Одессе военных, получивших ранения на Донбассе. 18 мая группа медиков прибыла в военно-медицинский клинический центр Южного региона. За неделю там получат помощь более сотни солдат и офицеров ВСУ. Военный госпиталь предоставил 3 операционных для проведения пластических операций. Ця місія з групою 25 медиків надаватиме медичну допомогу пораненим, у яких була травма черепа і обличчя. Вони скористаються з найновіших хірургських техніків і використання найновішої технології імплантації. В свою очередь волонтеры отмечают, что для работы миссии и пациентов в Одессе созданы практически идеальные условия. То, что я увидела и встретила, там вырастило мне крылья. Для наших раненых и для миссии были созданы самые лучшие условия. О бойцах позаботилось руководство госпиталя и наши сестрички-волонтеры. Они как пчелки порхали по палатам, некоторые с детьми, так как выходной, и я чувствовала себя как дома. Только так, взявшись за руки, живой цепочкой заботы и человечности, между городами и странами, мы победим. Медицинская консультационно-тренировочная миссия осуществляется в рамках проекта «Ангелы-хранители Украины». Спонсор – волонтерское объединение «Лига Украина-Канады». Эта неприбыльная организация направляет в Украину врачей уже 6-й раз. За 5 предыдущих миссий они провели 177 операций и проконсультировали около 500 военных. Оказанные иностранными волонтерами медицинские услуги специалисты оценивают более чем в 1,5 миллиона канадских долларов. Скільки ваша команда пробуде в Одесі і скільки вона буде? Один тиждень. 27-го вже відлітаємо. І скільки операційних днів? 5 операційних днів, а в суботу, що буде, то будуть перевіряли, як все перейшло, чи все
добре. Інструкція. От людина, яка потребує допомоги, я наскільки розумію, є гаряча лінія, можна зателефонувати за цим номером, правильно? Чи є якісь інші механізми, якими, за допомогою яких можна потрапити на прийом? Можна тільки так зайти в госпіталь, але та лінія гаряча, hotline, є найкращим способом, але ми вже є сьогодні вівторок, і вже список сформований. Список є сформований, вони можуть поміняти, якщо є можливість, то вони можуть пробувати це зробити. Але ви мусите розуміти, що... Вільних місць вже немає, вільних. Лікарі готові проконсультувати і оглянути пацієнта. В залежності від того, який рівень операції і чи є на цю операцію час, то вже будуть вирішувати лікарі-спеціалісти. Наприклад, сьогодні проводяться дві складні операції. Одна триватиме 6 годин, одна триватиме якнайменше 4 години. Так що все залежить від складності ситуації, від складності цієї медичної проблеми. Але консультацію можна отримати протягом тижня. Так, це безкоштовна консультація. Чим швидше ви звернетеся, тим краще. І звертатися потрібно у військово-медичний шпиталь, правильно? Так. Скажіть, будь ласка, ось ви приїхали до Одеси, я так розумію, вперше. Були інші міста? Всі? Тільки в одному. Це є перша місія, це є шоста місія, і це є місія Канадсько-Української фондації. Це є перший раз, що наша ліга підтримує їхні місії. Перед тим вони 5 місій мали в Києві при військовому госпіталі в Києві. Так, скажіть, це більше, ніж один раз на рік. Є плани, коли ви знову приїдете сюди? Ми не можемо планувати, бо то є все залежить від коштів. Донори дають гроші, як можуть. Ми то збираємо. Фундація Канадсько-Українська фундація збирає ті кошти. Ми подарували, наша ліга подарувала на цю місію. А зібрати кошти на наступну місію, то бере часу. Можливо, передача досвіду українським фахівцям і лікарям – це можливо, чи на це просто немає часу? Це можливо. Лікарі, які працювали з канадськими медиками у Київському військовому госпіталі, вже побували на стажуванні у Торонто, у Саннібрук госпітал. Там вони пройшли певне стажування. Крім того, один пацієнт був оперований у Торонто, тому що якраз обладнання для цієї складної операції, для імплантації було у Торонто, і це було можливо зробити, власне, за кордоном. І тут оперують рука в руку з тутешими медиками, лікарі, хірурги, анестезіологи. І що ви думаєте щодо рівня кваліфікації українських лікарів? Наскільки вони є кваліфікованими серйозно? Одні одне знають, другі друге знають. Канадські лікарі не мають таких пацієнтів, як тут є. А ті, що тутейші, вони не можуть поділитися з тим, що вони знають, то, що вони вже навчилися за тих чотири. Але в цілому рівень задовільний кваліфікації українських лікарів? Кажуть, що задовільний, що дуже тісна і успішна співпраця, і взаємопорозуміння, так що дуже задоволені. Про що ми кажемо? Про те, що насправді ми дуже дякуємо, що ви знаходите час, можливість допомагати, приїжджати, робити такі складні операції, але допомога повинна бути тоді, коли це необхідно. І, можливо, коли ви поїдете, вона комусь буде необхідна. І крім вас, ніхто не може зробити? Чи коли, ось основне питання, українські лікарі зможуть робити те, що робите ви колективно? Ну, це є також і навчальна місія. Наші лікарі передають досвід і лікарям українським, і медсестрам, і також навчають пацієнтів, як робити певні реабілітаційні вправи, як працювати, скажімо, якщо це є травма верхньої кінцівки, і після операції, яка реабілітація потрібна. І дуже важливо, як, власне, пацієнт з
слідкує і виконує ті вказівки, які надають медики. В цьому є і заключається успіх. Стосовно консультацій, про які ви кажете, вони можливі дистанційно? Ви можете консультувати, чи... Наші лікарі з Канади отримають рентгенівські знімки, що вони переглядають заки, приїжджають сюди, ті, що вони вже мають готові. Другі, то вони не мають, ті, що сьогодні подадуться, то мусять наново то все переглядати, але вони мають можливість хоч переглянути то, що... Хоч якось підготуватись, так, чи зрозуміти. Стосовно того, що ми чули у нашому сюжеті, ідеальні умови. Це про що йде мова? Які умови? Ми дуже вдячні одеситам, які нас так гарно і тепло прийняли у військовому госпіталі. Була надзвичайно така дружня і відкрита зустріч і атмосфера, і створені умови такої взаємопорозуміння, такої близькості, небайдужості. Оце, власне, дуже важливо. Це є ідеальні умови, коли люди розуміють одні одного, коли хочуть співпрацювати, коли хочуть допомогти, стараються. Скажіть, а щодо технічного оснащення, от наскільки адекватно щодо сучасних реалій оснащений шпиталь військовий? То, що шпиталь не мав, багато обладнання привезли з собою з Канади. Так, ви залишите його чи заберете додому? Дещо залишається тут. Так. Більшість залишається обладнання, більшість матеріалів залишається, більшість ліків залишається. Справа в тому, що наші медики звикли працювати з інструментами, може, своїми інструментами, які часом є аналоги тут, а часом і нема. Це просто для ефективності і якості проведення операцій. Це не говорить про технічний рівень. Пацієнти виключно військові, так? Чи не тільки? Плануєте якось спектр у майбутньому, можливо, розширювати пацієнтів? Ця місія і наш фонд «Ангели-хоронителі України», як благодійний фонд, який, власне, спонсорує цю місію, мета нашого фонду, нашої організації – це допомогти українським військовим, українським пораненим, які захищали суверенність і незалежність України, які боролися проти російської агресії. Тому, виконуючи ціль і мету цього фонду, ми спрямовуємо всі зусилля на українських військових, на ветеранів, на учасників бойових дій. Так, зрозуміло. І так, 6 разів в Україні, 5 із них в Києві. Ми розуміємо, що в Києві теж умови були достатньо приємні і комфортно було працювати там, так? Так нам переказували. Нас там не було. Конкретно вас там не було? Нас не було. Можливо, які ще міста у майбутньому ви будете відвідувати? Ми, наша організація і наш проєкт «Ангели-хоронителі України», ми плануємо організувати місію медичну до Львова. Теж до військового госпіталю у Львові. Тому що наш проєкт підтримує, так як Леся говорила, воїнів нашої України. І то є в плані, що він не здійснився, але сподіваємося, що незадовго буде. Окрім того, що ви надаєте медичну допомогу, оперуєте бійців, можливо, ви ще маєте змогу з ними спілкуватися, можливо, там розуміти їхні історії, життя, і, можливо, якась з них вас вразила найбільше? Ну, бійці досить відкрито і люб'язно, приємно ставляться до нас. І розповідають про свій досвід, діляться своїми переживаннями, діляться тим, як вони тепер в цивільному житті дають собі раду, з якими проблемами вони зустрічаються. І дуже цікаво це послухати і також цікаво зрозуміти, як можна їм допомогти,
Як хоч благодійна вони, організація. Хоч вони не дуже хочуть поміч, ми пробуємо їм подавати і просити, чи вони, чи їм щось потрібно, чи можна допомогти, чи може... Вони такі так, скромні хлопці. З початку 2014 року дуже велику роль зіграли волонтери в Україні у цій війні україно-російській. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яку роль вони відіграють зараз і як ви оцінюєте волонтерський рух в Україні? Я думаю, що вони далі працюють дуже тяжко. Я знаю, що тим пацієнтам вони допомагають, вони привозять їм і харчують, і житла їм знаходять. Вони все покривають операції, але то що логістика довкола, то складніше. Ті волонтери дуже допомагають в тих ділянках. Така практика є у Канаді, волонтерські рухи, і якщо так, то на що вони направлені? Ми з Канади, ми волонтери. Це так. Так, і в Канаді не лише і існують волонтерські рухи і при лікарнях, і при інших організаціях. Так що це дуже-дуже поширено. Добре, закінчується час. До вас питання такого характеру. Як вам Одеса? Вам сподобалось? У вас був час чи ні подивитись на наше місто? Ми як приїхали в суботу, то мали час перейтися в місті. Чудове місто, то є. Я є дуже задоволена тут бути. Місто прекрасне, ми взяли участь у вишиванні ході, підтримали власне цю акцію і приємно вражені вишиваною Одесою. Ну, а ми вражені тим, що ви робите для українських бійців, і дійсно це дуже важлива робота. Дякуємо вам ще раз. Силами натхнення, дякуємо. Дякую. Оксана Кузишин, глава Ліги Україна Канади, і Леся Польська, член Ліги Україна Канади. Спасибо вам ще раз. Перериваємося ненадовго, позже продовжимо. Дождитесь.